Маліцький Ігор Федорович народився у 1925 році. Голодомор пережив у Харкові. У 33-му маленькому Ігореві було лише 7 років. Але і сьогодні, коли його скроні вже зовсім білі, він дуже добре пам'ятає той страшний час. Картки на їжу, величезні черги, бодай за шматочком хліба. То, що творилося в Харкові, я ніколи не забуду. Хоча мені було 8 років, тут голод був страшний. Мертвих можна було бачити скрізь. Ніколи не забути, каже Ігор Федорович, і ту величезну кількість голодних людей, які знесилені просили на вулиці їжі. А так і не знайшовши її, пухли і вмирали. Жінки стояли з цими коробочками з консерви, просили, щоб їм не доїв хтось, щоб видавали. А їх бідних ганяли, і ми боїмося в підворотню зайти. Там трупи лежали, мертві від голоду люди. Ще більше горе впало на родину Ігоря Федоровича. У селі Андрусівка на Кропивниччині у 33-му вимерло майже все село. Забирали всю їжу. Конфіскували, як вони кажуть. З нашої вулиці, отак як по хатам, то двоє-троє, а то і вся сім'я. У мене ж був друг, як приїхав, кажу бабусі, а Вася живий? Вона каже, ні, синочок, Вася вмер. Після смерті я тоді ходив, збирав ці васильки, квіти, класти Васю на могилу. Тоді план винищення волелюбних українців Сталін та радянська верхівка маскували під надмірний план хлібозаготівель, який супроводжували криваві репресії. Це був голодомор настоящий, хтось там противиться, каже, та це був голод. На Україні голода не може бути, його може тільки зробити. Тут палку воткни, вона росте. На Україні. Злиденні, обірвані, знесилені голодом люди, аби врятуватися, їли все, що могли знайти. Котів, собак, щурів, змій. Втім, були і страшніші випадки. Одна жінка, було троє дітей, 2 роки, 5 років і 10 років. Так вона зарізала младшого, щоб прокормити оцих старших. За різними даними дослідників Голодомору, в Україні тоді вимерло близько 30% усього населення. А це 8-10 мільйонів душ. Той, хто не пережив голод, він ніколи не розбере, що це таке. Тоді, у 30-ті, у житті Ігора Федоровича лише почалися страшні випробування. На долю чоловіка випала війна, перебування у 4 концтаборах в Чехії, Польщі та Австрії. Та попри все, чоловік не опустив рук. Нині він є найстаршим діючим викладачем Української інженерно-педагогічної академії. Опублікував більше 100 наукових праць, більше 80 навчальних посібників. Є автором 15 авторських свідоцтв і патентів. Життя Ігоря Маліцького надихає сучасників та є одним із символів незламного духу та надзвичайної сили українського народу.